Аргентинській письменниці і художникові-ілюстраторові Ісоль присудили премію імені Астрід Лінгрен за її досягнення в області дитячої літератури. Вона опублікувала 10 книжок, які написала і проілюструвала сама. Більше в сюжеті. 26 березня стало відоме ім'я нового лауреата міжнародної премії імені Астрід Лінгрен. Найбільшу в світі винагороду в галузі дитячої літератури цього року отримає аргентинська письменниця і художник-ілюстратор Марісоль Місенте, відома під псевдонімом Ісоль. Про свою перемогу письменниця дізналася, перебуваючи у себе вдома в Буенос-Айресі. Вона розповіла, як швидко ця новина поширилася у видавничому середовищі. Спочатку мені подзвонили з Болоні, з мого видавництва. Сказавши, що у них багато видавців, особливо з Швеції, які хочуть опублікувати мої роботи там і багатьох інших країнах. І вони хотіли б зробити мені масу пропозицій на вибір. Ісоль народилася в 1972 році в Буенос-Айресі. Вона опублікувала 10 книг, які написала і проілюструвала сама. Її перша книга «Життя собаки» вийшла в 1997 році. І зараз її твори публікуються в багатьох країнах світу. Головною особливістю її робіт є те, що вона намагається пояснити дітям складні теми звичною мовою і з їхньої точки зору. Сама Ісоль говорить, що дає можливість маленьким читачам дивитися на речі з різних боків. Як оповідач, я ставлю себе на місце дитини, щоб поглянути на все з різних і неупереджених боків, щоб знов подумати про питання, неначе я щойно приземлилася на планету і вперше бачу речі і ставлю питання. Премія імені Астрід Лінгрен була заснована шведським урядом на згадку про знамениту дитячу письменницю після її смерті в 2002 році. Призовий фонд премії складає 5 мільйонів шведських крон.